годинниках 12 в ефірі новини. Мене звати Тетяна. Буде час почути актуальну інформацію. Про це далі у випуску. Вибори депутатів 8-го скликання стартували. Рівно о 8-й вже за зимовим часом відкрились дільниці. В перегонах беруть участь 29 партій та понад 3 тисячі кандидатів за мажоритарними округами. На дільницях очікують близько 35 мільйонів виборців. Проголосувати на позачергових виборах не зможуть понад 4,5 мільйони українців. Такі дані оприлюднила громадська організація «Опора». Зокрема, в анексованій Росією автономній республіці Крим та Севастополі свого конституційного права позбавлені 100% жителів, а це майже 2 мільйони громадян. На окупованому Сході взяти участь у волевиявленні не зможуть майже 3 мільйони людей. Це майже половина населення Донеччини та майже 70% виборців Луганщини. У звільнених містах на Сході голосування триває. Як передає наш кореспондент, у Краматорську вибори проходять спокійно. О 8 годині ранку відкрились усі 89 виборчих дільниць. Люди досить активно йдуть голосувати. Мають приїхати також мешканці селищ та містечок, де вибори через бойові дії провести неможливо. Здебільшого це люди із Донецька, Горлівки і Єнакієвого. Ті, хто не встиг змінити місце голосування, мають принести рішення суду і тоді зможуть проголосувати. Однак багато людей, які проживають на лінії фронту або у так званій буферній зоні, де через бойові дії волевиявлення неможливе, навіть не знають, де найближча відкрита дільниця. Они могут еще прийти сегодня по решению суда. Они должны принести свой паспорт и свое решение суда. И мы их доносим. У нас есть специальный список для таких людей. Сделал дело, гуляй смело. Хочу выполнить свой долг гражданский. Украина победит и будет единой. На окупованому Сході голосування мало би відбутися на 32 виборчих округах. Але, за даними комітету виборців, зовсім не працюватимуть 15 округів. 9 із них на Донеччині, ну а саме Донецьк, Горлівка, Макіївка, Шахтарськ, Старобешеве та інші. 6 округів Луганщини – сам обласний центр, Краснодон, Красний Луч, Ровеньки, Алчевськ, Антрацит, Свердловськ і решта підконтрольних терористам територій. На Луганщині лише один округ повністю задіяний у виборчому процесі – це 113-й із центром у місті Сватове. Під питанням вибори вздовж лінії фронту у містах Щастя, Станиця Луганська, Авдіївка, Дебальцеве і Широкине. В решті населених пунктів так званої буферної зони голосування залежатиме від безпеки на виборчих дільницях. Йдеться про села Лебединське, Гранітне, Талаківка та Піски. На Луганщині відкрилось 420 виборчих дільниць. Не всі члени комісії вийшли на роботу через нічний обстріл бойовиків. Більше знає наш кореспондент Андрій Лащ. Він перебуває в Сєвєродонецьку під контролем української армії. Тож, Андрію, добрий день. І чи активно голосують люди? Так, вітаю. Зараз ми перебуваємо на одній з виборчих дільниць у місті Сєвєродонецьк. Це 106-й виборчий округ. І мушу трошечки тебе виправити. Загалом по Луганській області відкрилося до 450 виборчих дільниць. Не відкрилося близько 100. Загалом вибори відбуваються нормально. Як ви бачите, люди приходять, голосують. Паніки жодної тут не спостерігається. На деяких виборчих дільницях, правда, сьогодні були навіть бійки, штовхалися люди через те, що не могли отримати бюлетені. Ну от, власне, як вони проходять вибори, можете послухати. Славносерський район, Станично-Луганський район. Це повністю 105-й округ, 6 участків міста Щастя, який відноситься до Луганську. Попаснянський район, участки не відкрилися. Це більше 100 участків. Люди йдуть, голосують з бажанням за мир, за стабільність. Люди йдуть, підходять. Понемногу, але підходять. Паніки, так, паніки ні. Спокійно приходять і голосують. От оскільки деякі міста просто позбавлені через окупацію терористів або наближення до цих територій можливості проголосувати, подробиці тижня провели власну акцію. Ми ходили з виборчою урною по містам, де люди позбавлені можливості голосувати. Це місто Щастя, це місто Трьох Ізбенка. І, власне кажучи, були також у Попасні. І результати ми зможемо оприлюднити вже починаючи з 20:00. Дякую, це був Андрій Лащ, він розповів, як голосують люди у Сєвєродонецьку.
Маріуполь – це місто також в зоні ризику. Напередодні виборів в місті та околицях готувались до можливих провокацій. Вранці наш кореспондент повідомив, що дільниці в місті відкрились, люди голосують. І чи змінилась ситуація, дізнаємось у Ельвіни Світбулаєвої, вона на зв'язку зі студією. Тож, Ельвіно, як триває голосування і чи все спокійно в регіоні? Так, ситуація в Маріуполі стосовно виборів проходить спокійно. На передовій, на кордоні з тимчасово окупованої території ДНР, ситуація зовсім інша. За словами наших військових, вранці 4 часа почався обстріл з районі Волновахи по нашим позиціям. Вогонь був відкритий з Докучаївська до Ніколаївки. Працювала САУ і був мінометний обстріл. Обстріл тривав близько години. У місті Волновахи, який контролюється українськими військовими, вибори знаходиться під загрозою зриву. В 60-му окрузі за день до виборів поміняли голову комісії і новий голова не зміг сформувати членів цієї комісії. У самому Маріуполі триває вибори, і першими свій вибір зробили люди похилого та середнього віку. Ось тут я поки не знав. Кого узнали? Одну минутку. Ну, є ж Верховну Раду. Тут, по-моєму, є тут Верховна Рада, ні? Мажоритарників я поки нікого не знаю. Тут іменно, я ніколи не познайомився з ними ще. Даже вот именно, за мажоритарников я не знаю. Чтобы дети хорошо жили, наши внуки, чтобы мы доживали свой век тоже, чтобы был мир, чтобы пенсии были хорошие, чтобы люди не мучились, не страдали. Голосують і військовослужбовці. У першій половині проголосували ті, хто в тилу несе службу. Після цього вони замінять тих, хто знаходиться безпосередньо на передовій. Військовослужбовці, які знаходяться у зоні АТО, голосують тільки по партійним спискам. Це пов'язано з тим, що вони не прописані на місці. І потім вони будуть змінювати своїх колег. Я громадянин України. Все, цим все сказано. Я ще не одні вибори не просила, я завжди голосувала. Приймала участь як член комісії. Вони дуже важливі. Дуже важливі. Пора вже прибирати тих, що це порох нам трусять там по раді. От. Молодих, активних і тих, які ще люблять Україну і нас з вами більше, ніж себе. Це дуже важливо. Це перші вибори демократичні для України, тобто в історії України. За це і стояв Майдан, щоб народ обирав сам собі владу, а не влада вирішувала, кого обирати за народ. Співробітники міліції прибувають на ті території, за якими вони закріплені. За порядком проведення виборів їм допомагають добровольчі батальйони. І їх чергування здійснюється по зміну і цілодобово. Дякую. Новини із Південного Сходу нам переповіла Ельвіна Саїдбулаєва. Загалом ніч на сході України минула відносно спокійно. Кілька атак було здійснено на позиції словаків в районі Дебальцевого, Нікішиного, Авдіївки та Донецького аеропорту. 32-й блокпост біля Смілого на Луганщині під контролем армійців, повідомляють в штабі антитерористичної операції. Сили АТО допомагають забезпечувати порядок на виборчих дільницях підконтрольних їм територій. За даними аналітичного центру «Інформаційний спротив», в Київському районі Донецька бойовики активно накопичують військову техніку та живу силу. Президента зранку чекали на одній з виборчих дільниць на Печерського, столиці, але він не прийшов. Була лише його дружина Марина Порошенко. Вона повідомила, що чоловік нагально поїхав на Донбас через тривожні новини. Хоче проконтролювати особисто, як проходять вибори там. Але до кінця дня, запевнила, повернеться у Київ і виконає свій громадянський обов'язок. Чого я одна, дійсно, зазвичай я весь час голосую з чоловіком, але життя вносить свої корективи. Чоловік зараз на Донбасі. Він поїхав для особистої перевірки, як проходить голосування, він 100% проголосує. Інше питання до протоколу.
Ті, кому українці віддаватимуть сьогодні свої голоси, прийшли на дільниці із самого ранку. Одним із перших проголосував Олег Ляшко та Юрій Бойко. Юлія Тимошенко традиційно голосувала у Дніпропетровську. Хто ще встиг проголосувати до цього часу, дивимось далі в огляді. Одним із перших серед політиків проголосував Олег Ляшко. Свій голос віддав у столичному Печерську. На виборчу дільницю прийшов з дружиною. Спілкуючись із пресою, Ляшко вказав на місце російським журналістам. Перемога. А, ви російські канали. Що ви тут робите? Вас давно заборонили. А який результат? Значить, настрій бойовий, настрій на перемогу. За своїм бюлетенем відстояв у черзі Юрій Бойко. Після голосування закликав всіх виборців активно брати участь у всенародному волевиявленні. Бойко висловив сподівання, що явка на цих виборах буде високою. Ми вважаємо, що люди прийдуть. І я хочу пользуватися цим случаєм, призвати всіх прийти на збирательні участки і віддати свої голоси. Юлія Тимошенко проголосувала сьогодні вранці на одній з виборчих дільниць з Дніпропетровська. Як завжди, приїхала з чоловіком і донькою. Під час невеликого брифінгу закликала українців обов'язково скористатись можливістю змінити країну і проголосувати. Революція гідності мусить перемогти. Це означає, що Україна мусить стати мирною, успішною європейською країною. Сьогодні кожен українець може реально змінити Україну і дати Україні шанс. Віра Ульянченко теж разом із родиною проголосувала у Києві, в Шевченківському районі. Журналістам заявила, що переконана у європейському майбутньому України. Я дуже хочу, щоб українці врешті-решт зробили вибір на свою користь. України, яка сьогодні зробила крок у європейський світ, у європейську сім'ю, власне повертається у своє лоно європейських народів. І мені б дуже хотілося, щоб дуже свідомо сьогодні українці робили вибір. Олександр Вілкул проголосував у Кривому Розі. Спілкуючись з журналістами, заявив, що Україна має бути єдиною і неподільною державою. Я уверен, что как 70 лет назад наш народ освободил свою землю, возродил промышленность, вернул мир, так и сегодня наш мудрый народ сделает правильный выбор. Новини із центру виборчкому дізнаємось прямо зараз. В ЦВК перебуває наша журналістка Олена Центила. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, тож які останні новини в тебе на цей час? Буквально за кілька хвилин ми чекаємо перші дані щодо явки виборців на дільниці. Обіцяли після 12-ї години на система і рада, безпосередньо їх і чекаємо. Але можна наголосити, і на цьому акцентував Михайло Охендовський, голова ЦВК, що система рада нині працює без збоїв. Він згадав про хакерів, які нібито, за повідомленням деяких інформаційних джерел, зламали систему і запевнив, що система рада працює абсолютно в нормальному штатному режимі. Також заперечив, точніше спростував інформацію про те, що вони зламали коди доступів до системи Рада на одному з окружкомів. Йдеться про 217-й у Києві. От що заявив Михайло Охендовський. Що стосується інформації, яка була поширена окремою засобами масової інформації щодо начебто спроб зламу системи виборів на рівні 217-го округу, то ця інформація абсолютно не підтвердилась. Я вже неодноразово казав, що система виборів продовжує функціонувати в штатному режимі. Окрім того, Михайло Охендовський закцентував увагу і попросив журналістів перевіряти інформацію, оскільки нині з'являється багато провокативних вкидів. І нині варто зважати про те, що вибори відбуваються у надзвичайних умовах. Говорячи про надзвичайні ситуації, голова ЦВК наголосив на трьох виборчих дільницях на Тернопільщині, Львівщині та Житомирщині, де голови ДВК загубили свої печатки. Нині їх в терміновому порядку виготовляють, попередні визнали недійсними, відповідно, жоден документ з попередньою печаткою буде вважатися недійсним. Винних обіцяють покарати. В Одесі члени дільничної виборчої комісії забули перевести годинник, тож почали роботу невчасно. Так само не відкрилися кілька дільниць, відповідно, на сході країни з об'єктивних причин. Відтак, обиратимемо на 450 та 423 депутати, і до виборів швидше за все не буде, запевняє Михайло Охендовський, принаймні до внесення змін у виборче законодавство. Закон про вибори народних депутатів України продовжує діяти в редакції листопада 2011 року зі змінами, які були внесені в листопаді 2013. Реалії, в яких нам насправді доводиться проводити вибори, він абсолютно, на жаль, не враховує. Засобів правового регулювання на ці ситуації закон, на жаль, не містить.
Центральна виборча комісія, безумовно, зможе своїми рішеннями встановити факт того, що голосування в окремих одномандатних виборчих округах не відбулося. Але, на жаль, ці рішення Центральної виборчої комісії не зможуть стати підставою для призначення повторних виборів. Відтак, від Верховної Ради чекатимуть внесення змін в законодавство, які дозволять все ж таки провести до вибору або додаткові, аби дообрати потрібних депутатів. Тим часом перших результатів виборів чекають близько 12-ї першої ночі. Власне, тоді з'являтимуться перші протоколи і тоді з'являтимуться перші дані в системі Рада. І окрім того, ще з надзвичайних новин в Чернівецькій області, в місті Новоселиця, безпосередньо на виборчій дільниці або біля неї в 7 годині 57 хвилин помер 64-річний чоловік. Обставини його смерті нині встановлюються. І ще одна інформація про те, що нині понад 190 тисяч переселенців або ж українців виявили бажання змінити своє місце голосування без зміни реєстрації. Сюди входить понад 11 тисяч мешканців Луганської області, понад 20 тисяч з Донецької і близько 25 тисяч – це військовослужбовці, які не голосуватимуть за місцем реєстрації. Що стосується військовослужбовців, добровольців, а також працівників внутрішніх справ, які не зможуть нині зреалізувати своє виборче право. Михайло Охендовський цифр не назвав, але наголосив на тому, що зміни виборчого законодавства, зрештою, необхідні. Ми залишаємося чергувати в центр виборчкомі. Щойно будуть якісь новини, обов'язково повідомимо. Студія. Дякуємо. На зв'язку із ЦВК була Олена Центила. Одними із перших глядачі телеканалу «Інтер» сьогодні дізнаються неофіційні результати позачергових парламентських виборів. О 8-й вечора стануть відомі підсумки екзит-полів національного, міжнародного та телевізійного на замовлення телеканалу «Інтер». Усього соціологи планують опитати 20 тисяч виборців, що проголосували. Людям пропонуватимуть таємно заповнити анкету та вкинути в урну. Екзит-поли проходитимуть у всіх областях, задіяних у виборчому процесі. І чи все спокійно у Харкові, як триває голосування, маємо змогу дізнатися у Лідії Калініної. Вона на прямому зв'язку. Лідо, тож, що можна сказати про хід голосування у місті станом на цю годину? Вітаю, Тетяно. Попри те, що багато хто казав, що на Харківщині можливі провокації та навіть теракти, поки що голосування проходить спокійно. У місті відкрилися вчасно всі дільниці, це близько 6 сотень. Затримка з відкриттям була лише в області. Так, наприклад, у Нововодолазькому районі без 15:08 на дільницю, яка розташована у місцевій лікарні, зателефонували та попередили, що вона замінована. Члени виборчої комісії викликали міліцію та саперів, вибухівку не знайшли, але дільницю вчасно відкрити не змогли. Ще в одному районі області, у Первомайському, переплутали фамілії бюлетені з прізвищами депутатів-мажоритарників з різних дільниць. Тому зараз друкують нові бюлетені, а на цих дільницях поки що люди голосують лише за партійними списками. А так, голосування проходить досить спокійно. Члени комісії, які вже не перший рік працюють, кажуть про небувалу явку цього разу. Ви знаєте, наверное, пока більше, ніж обычно. Надо сказати, що в ті роки вроде як менше були. Люди йшли менше, меншим кількістю. Зараз вроде як активність увеличилась. Цього разу, власне, спостереження за ходом виборів на Харківщині проводять і проукраїнські активісти. Вони діляться на мобільні групи, їздять по місту та перевіряють, щоб не було порушень. Невеликі вже знайшли. На декількох дільницях вивішені не всі інформаційні листи по кандидатам-мажоритарщикам. Тобто їх 16 всього, на деяких участках 6-8 вивішені, не усі. І зараз на одній із дільниць помітили, що виносять бюлетні, і тому зараз там працює оперативна група. Ну і зараз підсумки першої половини дня виборів на Харківщині підбивають міжнародні спостерігачі. І я думаю, що в наступних випусках ми зможемо розказати про їх висновки. Тетяно. Дякую. На зв'язку зі студією була наш харківський кореспондент Лідія Калініна.
У Москві українці почали голосувати на годину раніше, ніж в Києві. Дільниця знаходиться в посольстві України. Територія поблизу адміністративної будівлі заблокована. Там виставили металошукачі, працює поліція і стоять автозаки. Людей пускають на голосування лише після перевірки документів. На дільниці також працюють міжнародні спостерігачі зі Швеції, Данії та Росії. Загалом відкрито 6 дільниць. Окрім Москви, українці, які проживають у Росії, голосують у Санкт-Петербурзі, Новосибірську, Екатеринбурзі, Нижньому Новгороді та Ростові-на-Дону. Волевиявлення в Україні триває, ми відстежуємо ситуацію. Свіжа інформація о 14:00. Не забувайте, що від вибору кожного з нас залежить майбутнє країни.